Цей сюжет надихнув нашу знімальну групу провести експеримент. Ми хочемо з'ясувати та показати вам, як до потреб бійців АТО ставляться пересічні українці. Чи готове наше суспільство підтримувати та надавати допомогу фронтовикам? Легенда наступна. Боєць прямує з фронту додому. Грошей обмаль. Несподівано ночувати доводиться в чужому для нього Києві. Чи підуть на зустріч захисникові власники та працівники столичних готелів? Біля столичного вокзалу зустрічаємо героя нашого експерименту. Анатолій Карабаджак. У зоні АТО служив командиром відділення у батальйоні Кульчицького. У серпні-жовтні 14-го брав участь у обороні Вуглегірська. Наприкінці листопада 15-го року перевівся у бригаду швидкого реагування Нацгвардії. Нині демобілізований. Взяти участь у такому соціальному експерименті хлопець погодився із радістю, хоча раніше нічого подібного не робив. Каже, і самому стало цікаво. Для військовослужбовця, і тим паче того, хто побував в бойових діях, йому головне саме підтримка суспільства, як воно реагує на нього. Будемо дивитись на людську реакцію. Перший готель, до якого прямуємо, «Елегант» на вулиці Жулянській. Минає 5 хвилин, і наш герой повертається. Власника взагалі немає в цій країні, а адміністратор сказала, що вона не може мені надати такі знижки. Вона могла тільки зняти туристичний збір. Я не знаю, скільки це, правда, я не з неї не спитав. Щойно ми вирішили випробувати долю в інших закладах, як відбулося, неочікуване. Адміністратор з готелю «Елегант» уже на вулиці перехопила нашого бійця і взялася самотужки вирішувати його проблему. На Нівки поїдете? Як вас зовут? Анатолій. Так, поїдете куди завгодно. Зараз я позвоню в другий готель. Щиросердна жінка запропонувала нашому агентові притулок у іншому закладі, де працювала раніше. Грін готелі, що на вулиці Стеценка. Сплатити за номер для атовця збиралася з власної кишені. Детально розповіла, як добратися, провела до метро і навіть більше. У вас є гроші на поїзд? Так, а це, в мене ж є УБД. Безкоштовно. Маршрутка точно не буде? Жетончик. Я прям не знаю. Щасливо. Дякую. Все, дякую вам. Ми все ж вирішуємо перевірити, як нашого захисника зустрінуть у самому Грін-готелі. Номер у вас 205. Угу. Їсти зараз будете? У нас є борщ зелений. Ні, дякую, не треба. Через 10 хвилин я чекаю на обід. Угу. Після огляду номера розкриваємо карти. З боку працівників жодного негативу. Від щиро серця підтримуємо наших бійців. Це вже не перша ситуація, коли ми приймаємо учасників АТО у нас. Тепер зустрічаємось з Ларисою, яка направила нашого героя у Грін-готель, аби подякувати за турботу та, звісно ж, повернути гроші. Руководство зараз недоступно, тому я Анатолію відказала. Але як частне лицо, вирішила йому допомогти. У мене брат служить у 24-й бригаді. Карму ніхто не відміняв. Далі перевіряємо карму готелю «Нивки». Це у нас безкоштовного розміщення немає. Взагалі немає. Взагалі немає. Там, не знаю, якісь. Немає, у нас вже питали. Готель – кооператор. Анатолій – на розвідку. А ми з камерою чекаємо поблизу. Маю наслідовний програм. Зараз я позову директора і... Ні, на де директор? У мене просто така проблема. Мені завтра тільки в мене квитки додому, а треба десь переночувати. Ну, давай посілити. За 15 хвилин наш герой уже роздивляється номер. Коштують такі апартаменти 400 гривень. А ми тим часом зізнаємось, що проводимо експеримент. Такого ще не було. Оце перший випадок. Мені зателефонували, я прийшов. Ми вирішили питання, тому що людям треба допомагати. Поки нашому герою доволі щастить. Тепер під нашим прицілом хостел Night and Day на Саксаганського. На жаль, ми не зможемо. На жаль. А може з директором якось би я поговорив? Ну, я керуючий, але просто розумієте, ми не працюємо борг. Категорична відмова у хостелі прикро вразила. Адже ночівля у таких закладах близько 100 гривень. Проте і в усіх наступних хостелах нашому герою заночувати не дозволили. Тож повертаємося до готелів, адже з ними щастило більше. Прямуємо до Козацького на Майдані.
Очікуємо, що атовця прихистять, адже цей готель є державним підприємством Міністерства оборони. І здавалося б, де, як не тут, мали б підтримати рідних фронтовиків. В готелі відповіли, що гарантовано вони не допоможуть мені, вони такої допомоги не надають. Готель – це комерційна структура, вона повинна заробляти гроші, ми людям не допомагаємо. Не допомогли і в готелі «Хрещатик». Є якісь, може, програми, я не знаю. Ні, у нас не можна. Працівник рецепції на хлопця у формі навіть не підняв очей. А на черзі – готель «Дніпро». З грошей, на жаль, ні. А можливо, я би поговорив з начальством, там, не знаю, з адміністратором. Зараз нікого немає, але вони також би не дозволили. Тож, жодного лояльного ставлення до людей, які воювали на фронті. Мені і тут відмовили. Без грошей ніяк. Але тут мені порадили піти в готель «Козацький», бо готель «Козацький», виявляється, це готель від Міністерства оборони. Якесь заплутане коло просто. Отже, в прикрому підсумку, з 10 закладів, які ми перевірили, лише у 2 пішли на зустріч фронтовику, який потрапив у халепу. Таке зневажливе відношення до мене було, або таке якесь, типу, ну, йди сюди, мальчик, щось таке. Мабуть, якщо людина сама це не пережила, відчувається, що їй просто байдуже і все.